Автозаправна станція розпочала працювати о 3-й годині дня. Автомобілі поки що заправляють лише бензином. Ємність із протан-бутаном огороджена. Для заправки газ поки що не використовують. Власника автозаправки Олександра Розумного на місці не було. З ним ми зв'язалися телефоном. Ночі, да, визивали інженерів з Херсона. Вночі, так, викликали інженерів із Херсона, які спеціалізуються на ремонті заправних станцій. На станції, так, вибило прокладку. Це заводський недолік, оскільки збирали його на заводі. І таке дуже рідко взагалі буває, що прокладку чи погано поставили, чи ось потім затиснули. Він приїхав, поміняв все, усі несправності усунув. Ось така ось ситуація. Провини ні нашої, ні ще когось з цього приводу не бачимо. Коли поновлять заправку газом, Олександр Розумний поки не знає. Причину розгерметизації балону рятувальники та поліцейські не коментують. Нагадаємо, вчора, 25 квітня, близько 6:30 вечора, на проспекті Героїв України стався витік газу на автозаправці. На місці події працювали патрульні поліцейські, рятувальники та служба газу. Розгерметизацію ємності усували протягом 2 годин. Від рятувальників залучили 26 чоловік особового складу та 4 машини. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Олександр Рубан, телевізійні новини Миколаївщини.